Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про цей день. Перше. Провів військовий кабінет. Особливий формат роботи з керівниками нашого сектору оборони, нашими командувачами, розвідкою, офісом. Лише те, що прямо необхідно для управління передовою і забезпеченням активних дій України, захистом нашої держави від російського терору. Це було змістовно, і наші дії будуть потужними. Готуємо хлопців і дуже чекаємо постачання зброї обіцяне партнерами. І по максимуму наближаємо перемогу. По максимуму дух єдності. По максимуму ефективність. Підготовка теж по максимуму. Друге. Оборонно-промисловий комплекс. Сьогодні в Маріїнському палаці, де ми завжди вшановуємо тих, хто найбільше зробив для української держави, вперше був відзначений День працівників і працівниць нашого ОПК. Це доволі несправедливо, що досі в Україні не було такого спеціального дня, коли можна було би вшанувати працю усіх тих, хто створює українську зброю, українські снаряди, українську техніку. Хто створює і наші ракети, які так яскраво проявили себе в акваторії Чорного моря у цей день рік тому, 13 квітня, коли зупинився морський шлях російського чорноморського флагмана. Це люди, які створюють наші гармати. 155 міліметрів, які зараз на полі бою і щодо яких чуємо лише позитивні відгуки від наших бійців і зрозуміло, які відгуки окупанта. Звичайно, поки не можна розказати більшості тих позитивів, які досягнуті щодо нашої зброї та наших власних українських снарядів. Не лише за час повномасштабної війни, а й за роки перед нею. Але всій нашій державі, всьому суспільству є за що бути вдячними тим професіоналам, які оберігають і розвивають наш оборонно-промисловий комплекс, які здатні робити для України все – від снаряда до ракети, від артилерії до безпілотників. Напередодні я підписав указ про встановлення в Україні Дня працівника оборонно-промислового комплексу. Саме у цей день Нептуна, коли наші ракети вразили Москву. Але дякуємо ми і за ракети, і за десятки інших видів озброєнь, техніки і снарядів, що постачаються обороні. Мав честь нагородити представників і представниць галузі. І впевнений, що українське ОПК завжди буде розвиватися саме так, як розвивається вже кілька років. І в постійному зростанні, у постійному розширенню номенклатур продукції та можливостей галузі. Третє, що важливо за сьогодні – євроінтеграція. Провів нараду з урядовцями, з представниками Верховної Ради щодо деяких наших кроків по наближенню до Євросоюзу, законодавчих кроків, реалізації ухвалених змін. Мета нашої держави абсолютно досяжна. Україна буде інтегрованою з усіма інституціями та практиками Євросоюзу, набуде повноправного членства. З нашої сторони повна готовність. Ще одне, підписав указ про нагородження наших воїнів. 4 укази. 349 військовослужбовців відзначені державними нагородами. Серед них 45 бійців повітряних сил, 152 ДШВ, 152 воїни, сухопутні війська. Особливо сьогодні я хочу відзначити наших бійців, які б'ються на Донеччині у складі ОСУВ «Таврія» генерала Тарнавського. Зокрема, морських піхотинців 35-ї окремої бригади та артилеристів 55-ї окремої бригади. Ви, як завжди, хлопці, результативні. Дякую. Дякую бійцям ОСУВ «Одеса» генерала Москальова, 63-я окрема механізована бригада, яка потужно б'є окупантів за удари по наших містах і селах на південному напрямку. Та ще відзначу сьогодні воїнів 126-ї окремої бригади сил ТРО аеророзвідників. Дякую вам, хлопці, за уважність, яка стає влучністю нашої артилерії. Ворог обов'язково нестиме втрати у відповідь за кожен удар по українцях. Слава усім, хто зараз в бою заради України. Я дякую усім, хто працює заради нашої оборони і перемоги. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!